Духовне та начимлене в юності моєї, і до нині я сповіщаю про чудеса Твої, до старості Твої, мене Боже, доки не розкажу про Сина Твою всьому народу і всім майбутнім, про майбутнє стою. Правда Твоя, Боже, до небес великі діла вчинити. Боже, хто подібний до Тебе Ти посилав, на мене люто підоли знову пожалявши мене із безодні виходи мене. Ти показав на мені правосуддя Твоє, але вернувшись Ти втішав мене із безодні землі знову виходи мене. Тому буду прославляти Тебе знову між народами на струнних органах, славити істину Твою, Боже. Буду співати Тебе на устах святих Ізраїлів, радіють уста мої, коли співає Тобі душа моя, яку Ти визволив. І я це відчиня буде прославляти правду Твою, бо зроблені ті, що шукають загибель мої.
нас від усякої скорботи і ніву небезпеки, та не бої Господу, помолимось. Господи, помилуй. Заступи, спаси, помилуй і покорони нас, Боже, твоєю благодаттю. Господи, помилуй. Наше Христу Богу віддамо. Амінь. О, ти, Бог милости, широте, чоловік любце, під славу силаємо. Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, будь так час, і навіки віків. Амінь. Єдиний Христе, скорий заступниць, ти скоро відвідай з висоти стражденних рабів. Поранені, що лежать болящі, визвали від недуги їхніх хвороб, і ми їх молитву породиці, щоб вони оспівали твою безперестану славили, єдиний чоловіколюбче, тих, що лежать хворими, болящими на постелі, і смертною раною язвані підніми, як колись підняти спаси Петрову тежу і розслаблено, що його носили на постелі, прохідний і милосердний, відвідай ти їх, що постраждали і зціли, бо ти єдиний взяв на себе недуги хвороби роду нашого, і все можеш, як много милости ми. Премудрість справді минуло сьомий, помилуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо Боже, не це кості мої. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо здривозилися кості мої. Бо хто після смерті буде згадувати тебе. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо здривозилися кості мої. Помилуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо здривозилися кості мої. Премудрість Соборного Постання Святого Апостола Якова Святання. Браття, візьміть за приклад тяжкі страждання і до терпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми облажаємо тих, які терпіли, причули про терпіння Йова і бачили кінець його від Господа. Господь, візьми милостивий і щедрий, перш за все, браття мої, не кляніться ні небом, ні землею, ні іншу якою клятвою. А нехай буде у вас так, так, і ні, ні, вам не зазнати осуду, якщо хто з вас тяжко страждає, нехай молиться у доброму настрої, нехай співає псалми, хто з вас занедужує, нехай покличе пресвітлий в церкви, і нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить недужого. Відведе його Господь, якщо він гріхів чинив, простяться йому. Отже, признавайтесь один одному провинах і моліться один за одного, то вам зцілитися, бо багато може щира молитва праведного. Алілуя! Мир Росії, Давид Бог.
разу, коли Ісус прийшов до Капернаума, підійшов до нього сотник і благав його: «Господи, слуга мій дома лежить розслаблений і тяжко страждає». І говорить йому Ісус: «Я прийду і зцілю його». Сотник же у відповідь сказав: «Господи, я не достоїн, щоб ти увійшов під покрівлю мою, але промов тільки слово, і вийду ж із слугами, бо і я людина підвладна, але маючи під собою воїнів, кажу одному: іди, йди, і другому прийди, приходи, і слузі моєму зроби це, і зробить». Почувши це, Ісус дивувався і сказав тим, що йшли за ним: «Істинно кажу вам, ні в Ізраїлі не знайшов